Володимир Сосюра. Ілюзії. Синій місяць химерною грою опромінив узор на вікні, і ридає рояль за стіною про далекі загублені дні. От ридань тих заплакати можна, прошу, серце моє, не мовчи. Хтось на клавіші руку тривожну виливає сльозами вночі. Прости мені цей раз останній, в простій душі чуття пусті. Це все ілюзії її кохання. Прости мені, а я тобі. Прости мені, а я. Що згубив ти? І що я згубила, що тривожить так душу мою? Звуків цих зачаровану силу я все дужче і дужче люблю. Але раптом ридання змінила пісня щастя, мов сяєва тінь. Мою душу на огнених крилах понесла в голубу далечінь. Прости мені цей раз останній, в простій душі чуття пусті. Це все ілюзії її кохання. Прости мені, а я тобі. Прости мені, а я. Переможного миру вам!